Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні в нас новий макіяж, рожевий з таким бірюзовим. Надіюсь, він буде гарним, все вийде і поїхали. Дуже цікавий факт, який я дізналась з аналітики свого каналу, що майже 80% людей, які переглядають мої відео, насправді не підписані або не включили оцей дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Якщо ви впізнали себе, я вас прошу, будь ласка, підпишіться на цей канал, натисніть дзвіночок. Це все дуже допомагає розвивати цей канал і створювати все більше цікавих відео. Отже, починаємо, як завжди, з бази. Я візьму, давно вже не використовувала Milani Supercharged. Це такий от крем під очі, крем тінт. Він має кофеїн в складі, має вітамін С і має такі світловідбиваючі частинки, які допомагають насправді боротися з темними колами під очима. Я думаю, що цей крем допомагає ще з отіканням, ну, по ідеї, бо там є кофеїн, тому має бути якийсь ефект. Burito Cicaplast BB крем. Мені він подобається тим, що тут є SPF, і він справжній, і він дуже щільний. Я бачила, як перевіряли цей BB-крем спеціальною такою ультрафіолетовою камерою, коли вона чіпляється на телефон, і ви себе знімаєте, і ви коли маститеся саме сонцезахисним кремом, воно показує, як гарно воно справді захищає шкіру. Тобто на цій камері цей крем, він буде як чорний. І от насправді багато SPF-кремів, які чисто SPF-креми, вони на цій камері видаються абсолютно, ну, вони нічого не перекривають. А цей BB-крем, він абсолютно такий на цій камері чорний, щільний. Це значить, що він справді захищає, справді перекриває. Ну, і це добре. Плюс не пересушує шкіру. Додам трошки консилера. У мене консилер від Douglas. Я не знаю, чи він в Україні, ця фірма, продається. Наскільки знаю, вона чисто польська, але можливо, десь і є. Тому не знаю. Мені подобається тим, що в них справді безпечний склад в цілому, в їхніх засобах. І хороша якість, і така доступна ціна. Базу ми зробили. Я, мабуть, зразу зроблю. Хочу вам похвалитися новим придбанням. Я замовила ось такий, бачите, такий кейс для різних кісточок. Він так закривається з таким ковпачком і крутиться. Мені він дуже подобається, дуже зручно, і те, що він закривається, допомагає, щоб пилюка не сідала зверху на кісточки. Особливо, якщо ви в ванні тримаєте, то отака штука, ну, дуже прикольна. Я візьму, в мене ось така є паста на, я так розумію, на восковій основі PIS. Вона має безпечний склад. До неї треба трохи пристосуватись, чесно кажучи, бо до цього в мене колись була така паста Inglot, і вона була така більш якась рідка. Ця ж якась навпаки дуже така важко набирати, але потім я зрозуміла, що, мабуть, це так задумано, щоб волосся не тільки промальовувати, а ще й по ходу вкладати, тобто воно ще й фіксує. Додам трошки, окреслю, скажімо так.
Ідемо далі. Переходимо, власне, до очей. А я так само залишками пройдусь по верхній повіці, де десь праймеру. Спочатку беру ось такий фіолетовий колір і наношу майже, ну, на всю площину, трошки не доходячи до куточка. І так трошки його розблендовую, цей колір. Я не хочу, щоб він був дуже сильно такий супер яскравий. Заходимо сюди в складочку. Ось такий колір Camel. Спробую його іншою стороною кісточки і наношу його так вище лінії складочки, так щоб в складочці буквально воно змішалось. Тобто нам потрібно просто такий ніби як контур такого кольору до коричневого. Я хочу додати сюди таких бірюзових, але прям чисто бірюзових у мене немає, тому давайте ми візьмемо ось такі. Вони мають ось такий синьо-зелений відблиск. І я думаю, що сюди вони якраз підійдуть. Набираю і також наношу на нижню повіку. І трошки навіть виходимо в сторону. Ніби робимо як таку стрілочку тінями. І виводимо її отак в сторону. Прям не боїмося так навести. І візьму отакі, це навіть лілові тіні, і нанесу сюди отак, сюди отак на серединку, чисто додати більше такого рожевого. Не приглушено. Мені подобається, як воно поєднується саме з такими зеленими тінями. Є. Це спробуємо такі взяти. Мені здається, їх буде краще. Так, оці видно набагато краще. Так, ну і по суті ми замальовуємо оцей внутрішній куточок. Ми трошки сюди не доходили. І якби тепер ми продовжуємо ці коричневі тіні. Додаємо такого трохи золотого сяєння. Можна його продлити навіть сюди, тако на нижню залишку. Там, де вони зустрічаються зеленими тінями. Я беру чорний олівчик, у мене такий Catrice Каял. І зараз нам треба акуратно промалювати водну лінію зверху і знизу. Якщо для когось це якийсь такий нервовий момент, типу ви не можете дивитися, як люди там щось з очима роблять, то я повернусь до вас вже коли зроблю. Так, я вже тут. Я промалювала внутрішні лінії зверху знизу. І тепер час підводки. Підводка в мене нова. Чесно кажучи, теж від Douglas, я не сильно ще знаю так. Приловчилася, але
Давайте спробуємо. Тобто ми робимо такі, ну, доволі широкі стрілки. Ось так. Ну, може, вони не супер широкі, але вони і не супер довгі. Тобто буквально такий, мабуть, це котячі очі, такий розріз має бути. Так, ось такі стрілочки вийшли. Я зрозуміла, що треба вчасно зупинитись, бо зараз я додам тільки туш. І повернусь до вас. Так, туш вже додала. Залишилось, в принципі, додати трохи кольору шкірі. І для цього додамо спочатку бронзер. У мене від Yoko. Ось такий. Він безпечним складом. Я зараз, мабуть, тільки ним користуюсь, бо мені подобається, як він лягає. Що, бачите, можна дуже потрошки його так наносити. І, в принципі, контролювати. Скільки ви його наносите, як багато ви його наносите. Якщо раптом ви бачите, що ви, може, занизько розтушували бронзер, то можете зробити наступне. Взяти пудру і зробити такі лінії. Дуже важко знайти рум'яна без тарку і міки, але я знайшла, знову ж таки, в компанії, в цьому бренді Douglas. Вони не є такими суперпігментованими. Я б сказала, вони майже не пігментовані. Але я хотіла мати одні такі сухі тіні, сухі рум'яна. Хоча в палеці Essence, ось в цій також є рум'яна, і написано, що вони без тальку і без міки, здається. Ну, я ще вирішила спробувати оцю. Бачите, трохи додаю, ну вона зовсім легенька. Якщо вам подобаються більш такі яскраві рум'яна, то можна використовувати якісь, мабуть, кремові. Рум'яна з безпечним складом будуть теж хорошим варіантом. Так, я візьму кісточку і просто отак блендую оцю пудру, яку ми нанесли. Бачите, воно не так, щоб сильно, але воно трохи дає оцей ефект висвітлення, в принципі, те, що і ми хотіли. Так, я візьму цю палетку від Essence.
тут бронзери і теж є тут бронзер оце, і все інше це хайлайтери. Тому я візьму цей хайлайтер, трошки додам на лінію під бровами, трошки сюди. Він також дуже легенький, тому можна сильно не переживати, що буде замагати. Тобто можна так легенько наносити. Трошки сюди. Давайте я додам помаду Гош. Вона має такий сатиновий блиск. Без олівця трошки. Не так, але ладно. Так, добре. І додам ще пудри на центр обличчя. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Давайте подивимось на нього ближче. Як на мене, макіяж вийшов. Мені він дуже подобається. Мені подобається оце композиція з рожевих тіней і таких більше до зелених або таких бірюзових. Тому так. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам було цікаво фарбуватись разом зі мною. Не забувайте донатити на ЗСУ. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!